Попри карантин та захворюваність на COVID-19, кабінет міністрів України вніс зміни до постанови, яка визначає обмеження у зв'язку з епідемією коронавірусу, яка дозволяє закладам харчування працювати до сьомої години ранку 1 січня, а не до першої ночі. Як раніше, відповідну постанову оприлюднили 23 грудня на урядовому порталі. Зараз до 28 лютого 2021 року. Ключно у нас діє загальнодержавний карантин з обмеженнями помаранчевої зони. Крім того, з 19 грудня в Україні діють додаткові обмеження. Відповідно до них, заклади харчування можуть працювати до 23-ї години, але з проведенням розрахункових операцій до 22. ї Нагадаю, що із 8 до 24 січня в Україні діятимуть посилені карантинні обмеження. Тоді заклади харчування зможуть працювати лише в умовах адресної доставки.